Гучний рев моторів, перехоплений погляд у глядачів і доза адреналіну для спортсменів. 8 вересня у селі Іза Хустського району пройшов третій етап чемпіонату України з крос-кантрі. Учасниками заходу було близько 40 спортсменів із різних куточків України. Це проходить в рамках Федерації мотоциклетного спорту України дані змагання. Вони є включені в календарний план спортивних заходів України, затверджені Міністерством молоді та спорту України. І це проходить третій етап чемпіонату України з кантрі-кроси. Учасниками змагань були представники різних класів – Open, клас 150, діти і аматори. В офіційних змаганнях мотоциклетного спорту можна брати участь до 51 року. Але є досвідчені спортсмени, майстри спорту, яким за 51. Вони входять до класу ветерани. Якщо клас аматор, клас Open і клас 150 їде 1,5 години часу, то клас ветеран і аматор, і 85, їдуть 60, тобто 1 годину. У них скорочений час. Траса завдовжки 9 кілометрів коло. Крім крутих підйомів, учасники мали здолати ще низку перешкод, які були створені штучно. Це і колеса, скати, колоди, болото. Саме тут спортсмени здатні показати свою майстерність. Коли перший раз до мене підійшли організатори, це Пасулька Михайло і другі тут організатори, спортсмени, які тут знаходяться у селі Іза, і запропонували провести тут на цьому ареалі зробити трасу з кантрі-кросу. Коли я приїхав сюди, вона мені зразу впала, як кажуть, в око, і тому що тут гарний рельєф, гарний під'їзд до траси, є де розмістити глядачів і є де розмістити спортсменів. Найбільша складність у подоланні дистанції для кожного спортсмена індивідуальна. Найскладніше старт в цьому спорті, коли багато спортсменів один коло одного стоять і починаємо газувати, і тоді щось таке чувство у людини, що тепер всіх треба догнати. Мотоциклетний спорт не з дешевих, як у організації заходу, так і для самих учасників. Одне тільки обслуговування мотоциклу потребує чимало інвестицій. Найскладніше – це обслужити сам мотоцикл, заплатити за бензин, за перевозку. Ні для кого не секрет, що мотоспорт є одним із найекстремальніших і травмонебезпечних. Це трохи небезпечний вид спорту, але не настільки небезпечний, як, наприклад, лижний спорт або щось інше. Так що кожен спортсмен застрахований, звичайно, у нас є швидка допомога, є пожарна машина. І, звичайно, все зроблено таким чином, щоб унеможливити якісь травми. Щодо вибору переможців, то тут судді чітко керуються регламентом змагань. Першість отримає той, хто подолає більше кіл за визначений час. Стосовно чесності боротьби, з цим проблем немає. Суддівська колегія практично сформована так, що у нас по трасі всюди є судді, які дивляться за те, щоб не було зрізок в тих містах, де можливо було якісь зрізки траси, щоб мати якусь перевагу, або що, всюди стоять судді. Перегони видалися й справді видовищними та запеклими. Але для спортсменів азарт та адреналін – це головне. За це і люблять мотоциклетний спорт.